Черговий ефір «Чо, де, коли» і в гостях в нашій студії в ефірі Ярослав Кісіль, універсальний фланковий вкравець футбольного клубу «Чорноморець». Ярослав, я вітаю тебе. Здравствуйте. Доброго дня. Ну що, вболівальники також цікавляться новачками футбольного клубу «Чорноморець». Ми поступово, скажімо так, задовільняємо потребу в знайомстві з новими гравцями. Ярослав, розкажи, як тобі перші тижні в Чорноморці? Чи став ти повноцінно вже своїм таким гравцем і Чорноморець там на 100% твій клуб? Так, мені приємно потрапити до цієї сильної, завжди відповідальної команди. Я завжди мріяв піти на підвищення. Хлопців я деяких знав тут, тому для мене адаптація не стала великою проблемою. Зразу я буквально 2-3 дні потренувався і вже відіграв гру, тому ніяких проблем, в принципі, з адаптацією та і з іншими такими проблемами в мене не було. Тренерський штаб, головний тренер Олександр Олександрович Бабич, як відбувається у вас діалог? Футбольна мова вже налаштували? Чи розумієш, що хоче тренерський штаб від тебе? Так, в принципі, я все розумію. Ми завжди кожен день спілкуємось, він мені деякі речі завжди пояснює. Ми стараємося, в принципі, не повторяти тих помилок, які в мене були. Як тільки я приїхав, ми зразу поспілкувалися, все вирішили. Якщо він мене спитав, де я можу зіграти, на якій позиції, де я раніше грав, та, в принципі, нема ніяких вже негараздів в плані того, в плані, як вам так сказати, так непорозумінь. В принципі, все добре. Це головне, що є 100% розуміння між тренерським штабом і гравцем. Ми спілкуємося і вийдемо в ефір напередодні гри проти Інгульця. Шостий тур, важлива буде гра і для Інгульця, і для Чорноморця. Є думка не тільки у нас, у медіавідділу футбольного клубу «Чорноморець» і у вболівальників, що зараз Чорноморець не на своєму місці. 3 очки після 5 ігор, не щастило в деяких матчах, там, не забували 100% моменти. Як вважаєш, чого не вистачало Чорноморцю в тих іграх, в яких ми, на жаль, не набирали очки? Ну, що я можу сказати? Мені здається, вперше це десь комунікація, ще ми трішки були тоді не зіграні. Це перша причина, на мою думку. Друга причина, ну, це вже більш суб'єктивна, чи об'єктивна. Це деякі фактори, які нам не поставили декілька разів пенальті. Плюс, мені здається, трішки не фарту. Але основна причина, мені здається, це незіграність. Зараз ми працюємо над цими зв'язками, тому що команда тільки будується. І, в принципі, я вважаю, що ми повинні обіграти Інгулець. Ми віддаємо всі сили, щоб виграти і добрати тих очков, яких нам не хватило, і порадувати наших вболівальників. Я тебе представив як універсального флангового гравця. Ти такий насправді ж є? Чи ти більш тяжієш до якогось окремого флангу, там, до лівого чи правого? Я тебе, наприклад, уявляю, однаково успішно можеш зіграти і там, і там, і навіть в атаці. Та мені, в принципі, так ви сказали, без різниці, де грати. Я можу і справа, і зліва зіграти. Мені здається, де тренер мене бачить, там я повинен грати, де я буду йому корисний команді. Тому для мене це не є великою різницею. Тобто немає для тебе такої там чужої позиції, наприклад, латераль, так? Чи лівий, чи правий, там, чи лівий, чи правий захисник, чи лівий, чи правий вінгер. Тобто ти готовий однаково бути корисним на цих позиціях для так, команди? Так, мені і та позиція для мене приємна, тому мені без різниці, де грати. Є гравці, ми от спілкувалися з Кирилом Поповим, наші глядачі побачать наше інтерв'ю з Кирилом Першим, потім ти будеш. Спілкувалися також з молодим гравцем щодо таких футбольних орієнтирів. У кого ти намагаєшся навчатися, за ким ти стежиш, зірки світового, європейського, українського рівня, національного, кого можеш вважати таким, ну якщо не кумиром, а таким ну, вчителем, за яким треба там стежити і записувати ходи? Ну, для мене завжди не було по моїй позиції, знаєте, за ким я завжди так стежив. І для мене завжди був це Ліонель Месі, мій улюблений футболіст. Я від нього завжди отримував насолоду від гри. А от коли я перейшов до першої команди Луганського Зорі, для мене це Євген Шахов був прикладом професіоналізму. Та от якщо брати, як ви кажете, по позиції, і мені дуже подобалась гра Олега Данченка. Він для мене це був відкриття. Я не знав, як він раніше грав, але коли він прийшов і його клас, для мене це була показова гра на моїй позиції.
Я, відверто кажучи, очікував почути, якщо ми говоримо, наприклад, про твої здібності грати зліва, ти би там сказав там Роберто Карлос або Жорді Альба. Тут такий несподівана відповідь для мене, але тим не менше все одно цікаво. Тобто у тебе такий широкий там огляд на футбольну географію і взагалі ну, цікавий такий підхід. Але я не впевнений, якби ми Ліонеля Месі поставили лівим чи правим захисником, чи впорався би він. Хто? Ліонель Месі. Мені здається, впорався. Він більше на м'ячику грає, тому якщо він грав за ту команду, вона б завжди була на м'ячі, йому б не прийшлося б його відбирати. А ти прийшов в Чорноморець, вже мав досвід виступів і в прем'єр-лізі. Розкажи, будь ласка, про нього. Нашим вболівальникам буде цікаво почути, тому що ну, багато читали про тебе, стежили за тобою, ну принаймні стежили в Минаї за тобою. Але все одно розкажи про свій шлях в професійному футболі. Ну, я хочу... Вибачте. Я хочу, по-перше, сказати велике дякую футбольному клубу «Минай». Цей клуб дійсно для мене багато що зробив після того, як я до нього прийшов. Тренерам Жельку Любеновичу, Ніколі, Ігорю Дуднику, там, спортивному директору, тренеру по вратарям Олеговичу. Ну, ці люди для мене дуже велике зробили. Якби, наприклад, не вони, я б, напевно, не грав би зараз тут. Секрет успіху там, ну це тренер, він зробив команду, він знайшов футболістів, на мою думку, які, наприклад, не були потрібні іншим клубам. І зробив з них тих футболістів, які є, ви можете побачити на результат. Ми набрали, я вже не пам'ятаю, 21 чи 23 очка за 15 там, зіграних турів. Це не просто так, це не якась вдача. Ми грали, ми старалися грати в футбол. Можете побачити, скільки трансферів Минай зробив, скільки футболістів вони продали. Вони ніколи стільки не продавали за півроку. Це велика робота тренерського штабу, плюс селекція клубу. Все тільки от від команди. Ми не грали там якийсь фантастичний футбол там, в Барселону, тільки так. Але принаймні намагалися віддаватись на полі для своїх болівальників. І просто кожен хотів довести, що він може грати на високому рівні і піти на підвищення цієї команди. Тому, от, ну, чесно кажучи, ця команда не платила якісь великі гроші, але всі розуміли, що якщо зіграти в Минаї гарно, то ти можеш грати і тебе замітять, як, наприклад, мене, чи там інших футболістів, Кораблін, Вакула, там, Кемкін, вони можуть піти на підвищення. Про нашу команду багато хто говорив. Та я пам'ятаю, як ми приїхали навесні і отримали 0-2, а приїхали вже майже там, ну, я не кажу за футболістів і тренерський штаб ні в якому разі, але ми чомусь вважали, ну ось з Минаї, ми три очки якось візьмемо і отримали бонусу. Я пам'ятаю, як починалося зі швидкого голу Карабліна, і потім суперсейв Кемкіна, і потім у Чорноморця, ну так було багато можливостей, щоб забити Минаю, і така, ну важка була гра, яка, в принципі, закономірно завершилась перемогою тодішнього Минаю. Скажи, будь ласка, про перші кроки в своєму футболі, з чого ти починав, які тренери, можливо, на твій вибір повпливали родичі, батьки, що ти опинився саме в футболі, а не в іншій діяльності, не в іншому виді спорту? Ну, я в дитинстві, як я попав у футбол? Як мені казали, я ще у 4-5 років почав каміння буцати, і мене тато з мамою відвели в Динамо Київ. Я прийшов на відбір. Але відбір 6 років був. Я розплакався і почав уходити, але тренер мене побачив. Сьомін, я забув, як його тренера звати, цього, він вже помер. Але він мене побачив, підійшов і сказав, давай, хлопче, будеш рік з нами вне конкурсу тренуватися. А потім вже, коли я в 6 років, мій набір прийшов, я перейшов вже до іншого тренера. І я спочатку був в Динамо там определенне кількість часу, десь років 6-7. Потім я вже перейшов до іншої команди. І потім я попав в інтернат футбольний, це РУФК Київське. Там також були в мене Кирієнко Євгеній Вадимович, тренер. Філенюк, який вже помер теж. Після цього я пограв буквально півроку, ми зіграли турнір між інтернатами, там львівським, дніпровським, харківським. Я добре тоді зіграв, мене забрав дніпровський інтернат. До речі, теж там дуже сильний інтернат з сильними тренерами, які також на мене сильно повпливали. Це Пісня Андрій Ніколаївич, брати Прошенки. Тому їм також велике дякую, я хочу сказати. Після цього я вже попав у Зорю Луганську, там у мене були теж одні з найкращих воспоминань футбольних, тому що тоді Зоря ніколи не могла на уровні Ю-19 взяти третє місце,
А ми, скажімо так, ну, всіх обігрували, навіть Шахтар тоді 6-0 обіграли нашої команди. Тоді з такими 13 тренерами також були гарні. Це Василій Баранов, Камінюка Нікіта, бивші футболісти, Джабалі партія. Тому їм я також велике дякую хотів би сказати. І після цього вже я попав до першої команди, там вже я тренувався з Патріком, Раймондом. Після цього, ну, я не мав такої ігрової практики, я дебютував, він мені дав дебютувати проти гри проти Олександрії, я вийшов там в кінці матчу. У мене через 5 хвилин теорія. Я знаю. Граємо взагалі футбол останні роки в таких умовах, ну, специфічних, всі розуміємо. Не всюди є вболівальники, не всюди є підтримка. Перериваємо матчі на повітряні тривоги. Як взагалі в таких умовах грається? Немає такого психологічного тиску, що, ну, ось у Європі так, а у нас ось якось, ну, зараз по-іншому? Ну, якщо брати мене цілком, то ні. Для мене це не важливо. Для мене важливо, щоб наша країна перемогла у цій війні. І тривоги, не тривоги, болівальники. Так, хотілося б, щоб наші болівальники заповняли цей стадіон, але на зараз немає таких у нас умов, які могли б забезпечити безпеку людей на стадіоні. Тому ми намагаємося з думками бути з ними, але на полі грати і чекати, щоб виграли ми і виграли ті воїни, які зараз б'ються на самих запеклих напрямках. Я тобі дякую, Ярославе, і бажаю успіхів на футбольному полі, і перемоги і Україні, і Чорноморцю в найближчій грі, а далі в наступних матчах також. Дякую, до побачення.